Машина їде скоро, дорогу рве, в кабіні від мотора. Вібрація, ремінь до крісла притиснув тебе. Така сама і в неї ситуація. Можна нажати тормоз, можна газ, можна звернути в поле, можна в ліс. І не працює твоя ідентифікація. Ти вже по схемі, ти туди заліз. Тримай її за руку, це любов. Все очі шукають в тебе.